Так, всем привет! Сегодня у нас 8.09. Именинницу с праздничком, зі святом. Сегодня был утром, так сказать, святковый сніданок. Картошка жарена, салатик, ну и чай. Без чая ніяк. Находимся в Фінляндії, чешем брусніку. Ось такий результат у нас брусніки. В общем, як бачим, ось красное пішло, ось це вже почисано, ну було тут везде таке красне. Оце так після мене остається ягодка. Ну, то падає така давлена, як бачимо, давлена, і ну, то есть вона вже на бубнявіє, вже відходить. Пропадає, одним словом. Ось такі поляни. Ось така чешем. Їздю ще поки по старих містах. Ось, як бачимо, вона на бубняві. Ось все пропадає. Гниє, в общем. Дощ був недавно. Так. Ось така ягода залита. Ну і тут цей п'ятачок везде такий. Везде такий. Тут в прошлом году я снимав відео, як ми з кумом ходили тут, та я на нього кричав. Він тут розгулявся, як він каже. Вся була ягода на полу валялася, завалена. Ось так залита ягода. Так що, кстати, там привіт для Ніколаса Джопа. Ягоди нет в этом году. Это все муляж. Як він казав. Що, ребята, в цьому году ягода вродила нормально, як ніколи. Ну, може, я лучше не бачив, ну, те, що я бачив, то цей год шикарно. Ось така брусніка. Були года, що взагалі не було нічого. Ну, год на год не приходиться. В цьому году, звісно. В общем, куди не глянь, п'ятачок тут нездоровий. Лісок тут нездоровий. Ось бачимо. Там уже в елках, в густых соснах уже нема. Ну и, соответственно, вот тут и далее уже нема. Тут буквально на склоне чуть-чуть. Ну, на день работы мне как раз тут будет. Еще бачимо даже буровата такая. Ну, вся красно-белая уже нема. Чесать можно. Ладно, работаем далее. Еще раз именинницу с праздничком. Всем пока, удачи.